Добрий день, шановні учасники веб-конференції. Я Туташинський Василь Іванович, старший науковий співробітник відділу технологічної освіти Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук. На даний час виконую обов'язки завідувача відділу технологічної освіти. Напередодні нового навчального року, який, сподіваюся, ви зустрічаєте з оптимізмом, звертаюся до всіх, від кого залежить вирішення проблем і розвиток технологічної освіти. Чому наголошую саме на технологічній освіті? Адже так багато є інших назрілих проблем. Технології швидко розвиваються і змінюють наше життя. Вони проникають у всі сфери життєдіяльності. Технології використовує кожна сучасна людина, але не завжди раціонально і безпечно. Тому до їх застосування мають готуватися усі. На жаль, освіта і суспільство не завжди своєчасно реагують на нові виклики і недостатньо готові ефективно діяти в умовах, що швидко змінюються. Підготовка особистості до творчої, проєктно-технологічної, безпечної діяльності у мінливому, високотехнологічному інформаційному суспільстві – стратегічне завдання технологічної освіти. На вирішення цього завдання ми маємо консолідувати наші зусилля і можливості у повній мірі використовувати потенціал науки і освіти. Відповідно до концепції нової української школи, необхідно сформувати особистість патріота України, інноватора, тобто творчу людину, здатну застосовувати, впроваджувати і продукувати нові ідеї, винаходи і технології. Сучасна освіта спрямовується на досягнення конкретних результатів, формування компетентностей, і чи не найважливіші з них у навчанні, вихованні і розвитку особистості мають бути досягнуті у процесі технологічної освіти. А саме, розвиток творчих здібностей і технічного мислення, формування компетентностей з техніки і технологій, проєктно-технологічної компетентності, розвиток підприємливості і інноваційності, виховання працелюбності і поваги до будь-якої праці, уміння вчитися і застосовувати сучасні технології, у тому числі цифрові, впродовж усього життя. Наскільки вдається досягнути результатів технологічної освіти? Спробуємо проаналізувати разом. Зважаючи на проблеми технологічної освіти, які накопичувалися десятиліттями, та нові виклики, що постали в останній рік, настав час, коли треба переосмислити те, що відбувається в технологічній освітній галузі, вирішити проблеми і накреслити перспективи розвитку освіти. Вивчення стану технологічної освіти і тенденції її розвитку показують, що розроблена раніше методична система трудового навчання і вивчення технологій руйнується через зменшення часу на їх вивчення, недостатнє матеріально-технічне забезпечення, виведення з числа обов'язкових предметів курсу креслення, технологій у старших класах та інші невирішені питання змісту освіти і методики навчання. Вчитель, отримавши в останні роки більше простору для творчості та самостійності, разом з тим був поставлений в умови, коли замість двох годинних занять, спарених, як правило, необхідно проводити урок за одну годину. А це значить, що часу на творчу діяльність учнів бракувало, діти звикали залишати справу незавершеною, про формування стійких умінь, дотримання санітарії, особистої гігієни, я вже її мовчу. Самі знаєте, як виходить, коли часу не вистачає. Крім того, багато вчителів трудового навчання і технологій не отримали повного педагогічного навантаження і змушені були змінити місце роботи. На їх місце прийшли багато сумісників, без фахової освіти, і ця тенденція, на жаль, продовжується. Директори шкіл
нерідко бувають змушені заповнювати вакантні посади студентами і учнями педагогічних коледжів. Тому перше, непросте, але реальне для вирішення завдання – повернути в 5-9 класах двогодинні заняття з предметів технологічної галузі, забезпечити на цій основі формування ключових і предметної компетентності учнів. Як це зробити? Свою думку щодо вирішення цього завдання скажу сьогодні, але трошки пізніше. Вирішивши перше завдання, можна вирішити і центральну проблему технологічної освіти – зберегти фахівців у закладах освіти і створити умови для їх ефективної праці. Без учителя, майстра своєї справи, ніякі проблеми в освіті не вирішити. Як показує вивчення досвіду вчителів трудового навчання і технологій, творчо працюючий вчитель навіть у найскладніших умовах знаходить можливості досягнення цілей технологічної освіти і вирішення проблем матеріально-технічного забезпечення. Будь то за допомогою керівника закладу освіти, батьків учнів, за рахунок коштів, які надаються органами місцевого самоврядування на реалізацію проєктів, що підтримуються громадою, в тому числі на модернізацію навчальних майстернь, створення нового простору технологічної освіти, придбання комп'ютерної техніки, кабінетів робототехніки, STEM-лабораторій тощо. Не розгубилися вчителі технологічної освіти і методисти з технологічної освіти в період пандемії COVID-19. Є гарні приклади, коли швидко зреагували, створили багато інформаційних ресурсів з досвідом роботи кращих вчителів-методистів. Зокрема, нас заслуговує на увагу досвід роботи Херсонської академії неперервної освіти і багатьох вчителів, чиї ресурси зараз є в мережі інтернету. На основі проведених педагогічних досліджень з технологічної освіти, в тому числі експериментальних, узагальнення досвіду творчих вчителів і методистів, можна сформулювати наступні висновки і наукові положення, концептуально визначити шляхи вирішення окреслених проблем у системі неперервної освіти. Зміст технологічної освітньої галузі поряд з предметною проєктно-технологічною компетентністю може і повинен формувати також здоров'язбережувальну, естетичну та загальнокультурну компетентності, гармонізувати інтелектуальну і фізичну працю, сприяти розвиткові інтересів і здібностей до предметно-перетворювальної, підприємницької та інноваційної діяльності, створювати умови для соціально-професійного самовизначення особистості, подальшої професійної освіти і трудової діяльності. Характерними рисами сучасної технологічної підготовки мають бути вивчення і задоволення потреб споживачів, ринків, товарів і послуг, вирішення найактуальніших проблем людини, громади, суспільства і виробництва як процесу створення матеріальних і духовних благ. Технологічна освіта має бути наскрізною на усіх ступенях загальної середньої освіти. У початковій школі повинні розвиватися сенсомоторика дитини, створюватися уявлення про дизайн, рукотворне мистецтво і технології виготовлення найпростіших виробів, формуватися навички самообслуговування і безпечного використання побутових приладів. В основній школі, гімназії, у процесі проєктно-технологічної та інформаційно-комунікаційної діяльності, що проводиться від виявлення проблеми, пошуку ідеї та появи творчого задуму, до виготовлення готового продукту за допомогою ручних, механізованих і автоматизованих засобів праці, забезпечується поступове, поетапне, систематичне формування проєктно-технологічної, цифрової та підприємницької компетентності, формування гнучких навичок, творчого ставлення до праці, розвиток інтересів, здібностей і нахилів, підготовка до свідомого вибору професії. Основним і обов'язковим для вивчення предметом у 5-6 класах повинен стати технології і дизайн,
що вивчатиметься учнями в обсязі 140 академічних годин у шкільних навчальних майстернях. У 7-8 класах може вивчатися інтегрований курс технології дизайн в обсязі також 140 годин. У 9 класі доцільно запровадити вивчення нового інтегрованого курсу «Цифрові технології» в обсязі 105 академічних годин на базі кабінету інформатики і робототехніки. Але це буде вже через 5 років, коли буде впроваджено стандарт базової загальної середньої освіти. У старшій школі, ліцеї необхідно забезпечити диференціацію змісту технологічної освіти за профілями, що відповідають інтересам, здібностям і професійним намірам учнів, поглибити вивчення основ дизайну, техніки і сучасних технологій за допомогою предметів за вибором, спецкурсів і факультативів, забезпечити реалізацію творчого потенціалу учнів у дослідницькій, проєктно-технологічній діяльності та STEM-освіті. Для цього створено відповідне навчально-методичне забезпечення, видано підручники, посібники, в тому числі електронні. І зараз вчені нашого відділу працюють над розробленням програм і навчально-методичного забезпечення для предметів за вибором і спецкурсів. Системотворюючи в неперервній технологічній освіті повинна бути проєктна педагогічна технологія. Заклад освіти за участі всіх вчителів має право вибрати освітню програму і навчально-методичне забезпечення до неї, розробити авторську навчальну програму. Крім того, учні за згодою батьків мають право вибрати предмети варіативної частини навчального плану, спецкурси, факультативи та індивідуальні заняття. Відділом технологічної освіти на основі особистісно зорієнтованого, компетентнісного, діяльнісного та культурологічного підходів розроблено наукове і навчально-методичне забезпечення для технологічної освіти учнів усіх класів. Науковцями відділу, а це вчені з великим досвідом роботи в школі і інших закладах освіти, у цьому році підготовлено і експериментально апробовано навчальні програми і посібники для вивчення предметів за вибором і спецкурсів. Я особисто в цьому році викладав в звичайній загальноосвітній школі спецкурс технології сучасного виробництва з тим, щоб апробувати його, перевірити і підготувати відповідне методичне забезпечення для масового його впровадження. В цьому році також науковцями відділу Анатолієм Михайловичем Тарарою підготовлено програму і навчальний посібник технології технічного проєктування. Посібник уже також і програма видані. Мною підготовлено спецкурс технології сучасного виробництва. Тетяна Святославівна Мачача розробила програму і посібник проєктування виробів в етностилі, і Віктор Володимирович Вдовченко розробив навчальну програму і посібник художнє проєктування. Яка освітня програма буде у вашому закладі освіти і її навчально-методичне забезпечення, це вже залежить особисто від вас і вашого педагогічного колективу. Вам надається можливість вибору. Скористайтеся своїм правом і своїми можливостями, щоб підняти рівень технологічної освіти, досягнути ліпших результатів роботи. Врешті, змінити на краще ставлення до вчителя, який заслуговує на пошану, і, звичайно, вищу оплату праці. В умовах створення в Україні нових громад, децентралізації освіти, розвитку і поширення нової техніки і цифрових технологій, у вас буде з'являтися все більше можливостей для модернізації освіти і підвищення рівня технологічної освіти учнів. Незважаючи на складний період, гарних прикладів роботи є багато. Це і суспільне підприємництво, реалізація проєктів з ландшафтного дизайну, дизайн інтер'єру,
створення за участю учнів зелених класів і рекреації, створення сімейних майстерень і проведення майстер-класів на природі, розроблення проєктів «Безпечна і розумна школа», оновлення навчальних майстерень і відкритих студій з робототехніки, створення оригінальних і потрібних речей із природних матеріалів для сім'ї, шкільної їдальні, дитячого садка, навчання роздільному збиранню побутових відходів та безпечній утилізації шкідливих для здорових речей, використання елементів живлення, приладів, пластику, масок, захисників тощо. Впевнений, кожен із вас може доповнити цей перелік проєктів своїми ідеями, які можна реалізувати у нинішніх умовах. Ми вивчаємо і поширюємо досвід ентузіастів, справжніх самородків, творчих вчителів і методистів. Хочу побажати вам нових творчих успіхів, невичерпної енергії, міцного здоров'я, натхнення на весь навчальний рік і ще багато щасливих років.